Доброго дня, 13.30, на ЮА «Поділля», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Водія, якого підозрюють у скоєнні ДТП, внаслідок якої один пасажир загинув, п'ятеро травмувалися, взяли під варту. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора на автодорозі М-12 з сполученням Хмельницький-Тернопіль поблизу села Малиничі Хмельницького району. За словами Інни Глеги, 29-річний водій автомобіля ВАЗ, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Шевроле» під керуванням 70-річного жителя міста Волочиськ. У результаті водій та двоє пасажирів ВАЗу травмувалися, як і водій «Шевроле» та його дружина. Ще один пасажир ВАЗу від отриманих травм помер у лікарні. О 10-й годині розпочалося пленарне засідання 32-ї сесії Хмельницької міської ради. Наша кореспондентка Леся Боровець перебувала в сесійній залі. За її словами, зареєструвалося 36 депутатів із 41-го. На порядку денному 77 питань та 3 додаткових. Більшість стосується земельних питань – відчуження, продажу і забудови ділянок в межах Хмельницького. Міський голова Олександр Стримчишин повідомив про вихід з фракції БПП «Солідарність» двох депутатів Андрія Квитка та Григорія Галкіна та сказав, що виноситиме питання на розгляд депутатів на наступній сесії про присвоєння посмертного звання почесного громадянина міста Хмельницького Сергію Королюку, який, нагадаю, був 42-м депутатом міської ради і помер від отриманих на Майдані поранень. Розгляд справи за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до ЗОВ «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» розпочався вчора. У Волинському окружному адміністративному суді позивач просить у суду призупинити діяльність підприємства через численні порушення вимог природоохоронного законодавства і забруднення річок Хомора і Случ. Відповідач вважає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними. Суд відбувся у Луцьку. Що вирішили на засіданні, дивіться далі в матеріалі. Пів 11-ї ранку до Волинського адміністративного суду приїхало півтора десятки членів громадських організацій з Новоград-Волинського і СМТ Першотравенська Житомирської області. Анна Муравська четвертий рік відстоює своє право на чисте довкілля. Неодноразово робили перекриття дороги, робили мітинги, пікети, робили акції під стінами фабрики, мали круглі столи у Міністерстві екології разом з представниками з Новограда-Волинського. Олександр Коваленко з СМТ «Першотравенськ» розповів, підприємство систематично зливає стічні води у річку Хомора. За його словами, неодноразово відбувався масовий мор риби. Нині у водоймі її майже не лишилося. Нижче скиду було виявлено в річці ртуть, марганець, цинк, фосфор. Дуже багато чого, почти ціла таблиця Менделєєва була виявлена. Вони говорять тільки, що вони використовують крохмал. А вище скиду – все в нормах, в межах норми. Ви подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Підприємство, розташоване у Хмельницькій області, несе загрозу й довкіллю сусідньої Житомирської, каже Олександр Навроцький із Новоград-Волинського. Продовжує, стічні води картонно-паперової фабрики знищують не лише рибу, а несуть небезпеку жителям населених пунктів вниз по течії річок Хомора і Случ. На місцевому рівні, навіть в Новограді, заборонили купатися в річці дітям. По якості води так само в нас дуже мало людей, хто ризикує пити з крана воду. Всі зазвичай п'ють бутильовану воду. 5 квітня цього року зафіксували порушення правил очисних споруд. Не здійснювалася аерація в аераційному ставку, що свідчить про неналежну, біологічну очистку. І в кінці кінців це підтверджується результатами вимірювань, інструментально-лабораторних вимірювань. На перше судове засідання у справі приїхали представники Державної екоінспекції Хмельницької області і представник Понінківської картонно-паперової фабрики. У клопотанні про додання до справи третьої особи представника Держекоінспекції Поліського округу суддя Руслан Денисюк відмовив. Підстав, визначених кодексом адміністративного суду щодо залучення саме в даному позовному, як представника третьої особи, яка не заявляє самостійника, відсутні. Вони не захотіли долучити екології Поліського округу, і ми розуміємо, чому вони не захотіли долучити. Тому що екологія Поліського округу привезла ще докази, які були трошечки більш аргументованими, ніж ті докази, які на той момент вже надала Хмельниччина. А в тих аналізах було знайдено миш'як, була знайдена ртуть, був знайдений фосфор, марганець. Там такі складні, страшні хімічні елементи, які сьогодні ми не знаємо, чим ми дихаємо.
Представник Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олег Сліпчук розповів, керівництво картонно-паперової фабрики неодноразово порушувало правила експлуатації очисних споруд, не дотримувалося умов спеціального водокористування, що призвело до екологічної катастрофи. Юрист підприємства називає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними та заперечує причетність фабрики до забруднення води. На запитання, чи ефективно проводиться очистка стічних вод, відповів так. Що стосується технічних питань, я не компетентний вам дати відповідь. Заслухавши обидві сторони, суддя Руслан Денисюк постановив представників позивача чітко сформулювати позовну вимогу, а відповідача – надати документальне підтвердження проведення переоснащення очисних споруд на фабриці. Для цього оголосив перерву до 23 липня. У Шепетівці на двох котельнях міста були зруйновані цегляні димові труби. Міський голова Михайло Полодюк повідомив, котельні належали теплопостачальній компанії ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», яка через мільйонні борги не змогла отримати номінали на газ від компанії «Нафтогаз України». За словами міського голови, після багаторічних судових процесів майновий комплекс підприємства тепломереж повернули власність громади. Михайло Полодюк каже, труби демонтували підрядники «Шепетівка Енергоінвест», керуючись висновками київської компанії про аварійність димових труб. Після їх зруйнування депутати Шепетівської міськради звернулися до правоохоронних органів – поліції, прокуратури та ОСБУ в області з заявою розслідувати інцидент. У поліції, каже міський голова, відповіли, що складу злочину в демонтажі труб не вбачають. За словами начальника Шепетівського міського управління ЖКГ Павла Цвіркуна, опалювальний сезон може не розпочатися вчасно. Без тепла може залишитися навчальний комплекс, загальноосвітня школа, гімназія, міський будинок культури, центр науково-технічної творчості учнівської молоді та майже 1,5 сотні квартир. У міській раді, повідомляє голова, на останній сесії прийняли програму односторонньої безповоротної допомоги мешканцям, які не можуть самотужки встановити котли для індивідуального опалення. На це виділили з міського бюджету 100 тисяч гривень. І сьогодні та завтра комісія обстежуватиме домівки мешканців 56 багатоквартирних будинків, які можуть залишитися без опалення в першу чергу. Михайло Полодюк додає, шепетівчанам пояснюють, котли купуватимуть у межах бюджету. Центр позашкільної освіти з назвою «Країна мрій» створюють у Солопківцях Ярмолинецького району. Розташується центр у приміщенні колишньої загальноосвітньої школи, яка в 2004 році перебралася в нову будівлю поруч. Сільський голова Сергій Когут повідомив, вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Створюють центр за гроші Державного фонду регіонального розвитку та частково громади. З бюджету сільської ради виділили 1 200 000 гривень. Зробили проєкт, виставили на конкурс на фінансування з фонду регіонального розвитку і пройшли конкурс, нам включили нас в програму фінансування. Цього року нам дають 3 мільйони. Старт робіт – це буде демонтаж і монтаж покрівлі. Проєкт розрахований на 3 роки. У Солопковецькій сільраді тепер шукають підрядників на будівельні роботи. За словами Сергія Когота, цього тижня оголосили тендер та очікують пропозицій. Україні у центрі «Країна мрій» розташують музичну школу, тренажерний зал, гурток хореографії. У цьому приміщенні ми плануємо зробити центр позашкільної освіти з великим актовим залом, з тренажерними площадками, з доступом для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми хочемо зробити отакий освітній центр, центр, де були б і освітні, і дозвілля дітей. Тут ще плануються дитячі площадки отут перед школою, так, щоб молодь могла тут займатися цілий день на місці, щоб не треба було нікуди переходити. У Хмельницькому вдруге відбудуться богатирські ігри. Про це повідомила заступниця начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, змагання проводитиме важкоатлет Василь Вірастюк. В рамках святкування Дня молоді було прийнято рішення щодо проведення богатирських ігор. На День молоді 30 червня о 16 годині в молодіжному парку на автостоянці, яка при в'їзді на молодіжний парк, будуть відбуватись богатирські ігри. Цього року, так само, як і минулого року, модератором заходу, скажімо так, ведучим саме цього заходу буде Василь Вірастюк. Це найсильніша людина планети 2004 року. Наталія Томусяк додає, захід буде масштабнішим, ніж минулого року.
Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях. Більше новин каналу «ЮА Поділля» дивіться сьогодні о 17-й годині, о 19-й та о 20-й 30. До побачення.